Всем привет! Сегодня я вам расскажу, как избавиться от зависания видео в CamPlayer'е. Декілька шляхів. Перший. Нажимаємо правою кнопкою мыши, выбираем видео розширені и выбираем заготовлення висока швидкість, менше 1 ГГц, або звичайно. Тобто можна вибрати або то, або то. Можна поставити менше 1 ГГц. Далі, перший спосіб. Якщо не допоміг цей спосіб, нажимаємо клавішу F2. F2. Загальні відтворення. Режим супершвидкості вимикаємо. І вибираємо динамічний, не рекомендується. Вибираємо пріоритет вище звичайного. Закриваем, проверяем, L2, вимкнути, пріоритет вище звичайно, закрити. За допомогою таких простих кроків відео в CamPlayer'е не буде зависати. Дякую за увагу, ставте лайки, до наступних зустрічей.